Компанія, що зводить торгівельний центр біля цирку, вирубала 8 блакитних ялинок, щоб облаштувати парковку. Ці дерева охороняються законом і занесені до Червоної книги України. Активісти обурені знищенням рідкісних насаджень. Ми передали документи в правоохоронні органи, вони будуть розбиратися і давати оцінку розвитку подій. До правоохоронців вже звернулася і міська рада. Там наголошують, на вирубку дерев не давали жодних дозволів. Єдиний документ – рішення виконкому про благоустрій території по вулиці Січеславська набережна в районі будинку номер 33. Але воно не передбачає знищення дерев. Наголошуємо, що зазначене рішення виконкому не дає жодних повноважень щодо видалення дерев. Це легко перевірити, бо всі рішення про надання дозволу на спилювання або заміну зелених насаджень містять відновлювальну вартість або кількість дерев, що має бути висаджена замість видалених. На місці вирубки дерев вже побували слідчі. Поліція обіцяє розібратися в ситуації, а міська рада вимагає, щоб компанія, яка знищила рідкісні дерева, ще й відшкодувала їхню вартість, а це майже 1,5 мільйона гривень. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».